Шановні панове, сьогодні, по суті, ми говоримо про найважливіше питання, яке сьогодні турбує не лише вас, як представників влади, як представників профільного управління, і населення, в першу чергу. На вулиці вже жовтень, і зазвичай з 15-го числа починається опалювальний сезон, і всі житлово-комунальні господарства входять поступово в зиму, так говорять. От наскільки сьогодні, Дмитро Олексійович, готове житлово-комунальне господарство, на ваш погляд, до опалювального сезону? І в першу чергу, звичайно ж, цікавлять об'єкти соціальної сфери. Школи, садочки, лікарні. Дякую, питання дуже актуальне, і для нас, в тому числі, Сергієм Сергійовичем, бо ми теж є споживачами цих послуг і хвилюємося за підготовку і нашого житла, в тому числі, до опалювального періоду. Але Сумщина, запевняю всіх, сьогодні готова зустріти зиму. Ми провели велику ґрунтовну роботу, починаючи ще з весни цього року, для того, щоб бути готовими, проаналізували досвід минулих років, і сьогодні у нас на 99,9% технічно є готовність по житловому фонду, по підприємствам теплопостачання забезпечити входження в опалювальний період. Тобто в будь-який момент, якщо буде потреба, можна буде включити опалювальний? Не по всім містам і не по всім підприємствам. Тобто технічно сьогодні готовність є, але ще є фінансові нюанси. Я думаю, що ми про них ще сьогодні поговоримо. Про те, що не у всіх є укладені договори з НАК «Нафтогаз» про постачання газу для опалення і інші нюанси, які виникають у нас в різних містах. У нас існує обласний оперативний штаб, який слідкує за тим, як проходить підготовка, як буде проведена початок опалювання сезону. Які його головні функції? Тобто всі говорять штаб, там засідання. Які головні функції? Це питання, скажімо, воно для людей не зовсім зрозуміле. Чи потрібен він? Чим він займається? Так. У нас розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджений склад штабу, в який увійшли представники департаменту житлово-комунального господарства, представники всіх галузей, всіх департаментів управління обласної державної адміністрації, представники Сумигазу, Держенергонагляду і Обленерго, тобто ті підприємства, які і галузі, які задіяні в підготовці до опалювального сезону. І вже з 10 травня у нас почав працювати цей штаб. І протягом літа ми на практиці реалізовуємо таку приказку, що готуй санки влітку, тому ми якраз майже щотижнево проводили такі засідання, зустрічі, і через наш штаб пройшли всі міські голови чи їхні профільні заступники, які відповідають за підготовку до зими, голови районних державних адміністрацій, представники галузей, керівники об'єднаних територіальних громад, тобто у нас по кожному напрямку, по кожній школі, дитячому садочку, по кожному теплопостачальному підприємству. Ми вже влітку знали ситуацію і на випередження для того, щоб запобігти якихось проблем, які виникали в минулі роки, коли там жовтень місяць і починається не готові, не зроблено, не підписано. Так що вже в цьому році вперше за третій місяць опалювальний період в обласній державній адміністрації я вже особисто не виїжджав в місті Суми, в підвали, в будинки, бо знав, що ситуація вже на досить нормальному рівні. Тому досвід минулих років говорить про те, що зараз Сумщина готова до опалювального періоду. Сергій Сергійович, Дмитро Олексійович сказав, що не скрізь і не всі там 100% готові. І як виконуються доручення штабу на місцях, якщо подивитись по районах? Хто у нас є в штрафниках там? Хто найкращий, да. З найкращої сторони я хочу відмітити райони. Я хочу підкреслити, що майже 80% районів та міст готові. З найкращої сторони можна відмітити це Білопільський, Великопісарівський райони, Липоводолинський, Нідригайловський, Путільський, Ромінський, Шоскінський, Ямпольський, Лебединський, Збуцький, Конотопський, Краснопільський, Кролевецький та місто Ромни. Разом з цим є і недоліки в роботі, особливо це стосується наших міст, це по місту Суми, Глухов, Лебедин та Ахтирка, де є проблеми, такі суттєві, об'єктивні проблеми з теплопостачальними організаціями, з іншими питаннями, які виникають в ході підготовки до зими. Тому з цими містами, керівниками цих міст ми працюємо більш активно і вплотную працюємо над їхніми проблемами з метою допомоги.
Чи говориться про те, що все ж таки в термін, визначений термін, там і законодавством, і там за умови теплових режимів, які будуть на вулиці, все ж таки ці міста зможуть вчасно розпочати опалювальний сезон? Можна з певністю сказати, що, і як підкреслило Дмитро Сійович, дійсно технічно готові усі котельні та теплогенеруючі підприємства. Виникають на теперішній час у нас виникає одне питання: це підписання отримання номінацій відповідних та підписання відповідних договорів на постачання газу. Це є проблема. До речі, вчора у нас була селекторна нарада з прем'єр-міністром Зубко, де було наголошено, що підписання таких договорів з Нафтогазом приблизно десь на рівні 10%. Сумщина займає в цьому списку займає десь 25-30%. Тобто з 12 теплогенеруючих підприємств у нас вже 7 підприємств вже підписано договори. Тому можна сказати, що ми рухаємось до опалювального сезону поступово за графіком, і я так бачаю, що наші це мешканці будуть з теплом. Ну, все ж таки, от говоримо про те, що щороку проводяться енергозберігаючі виставки, да, на яких піднімаються питання, як можна зменшити споживання газу, як перейти на альтернативні види палива. І як на сьогодні Сумщина реалізує цю державну політику, наскільки успішно вона її реалізує, і чи мають результат у ці всі наукові зібрання, да, у ці виставкові зібрання для нашого регіону? Да, дійсно, обласна державна адміністрація і департамент житлово-комунального господарства приділяє дуже, дуже таке прискіпливу увагу до цього питання, і це навірно, таке найголовніше питання, яке стоїть перед нами. По аналізу споживання природного газу протягом січня-серпня з 2018 року Сумщина спожила природного газу на 11% менше, ніж за попередній період минулого року. Це говорить о тому, що ми це питання тримаємо на контролі. До речі, зазначити, що населення скоротило на 2,3%, а бюджетний решта бюджет. Разом з цим є такі проблемні питання, які дійсно виникають з підходу менеджменту міст та районів, де є у нас міста та райони, які не скорочують споживання, а є факти, які, скажімо так, навпаки, які факти, які дають споживання, перевищення споживання. Це можна відмітити в таких містах. Це Глухів, Конотоп, Ахтирка. При цьому місто Суми, місто Шоска показують дуже гарні результати в цьому напрямку. До речі, зазначити, що на останньому міському штабі в місті Конотоп ці питання були визначені. На 50% бюджетна сфера перевищила відповідні споживання енергоресурсів, де було вказано. Ну, це говорить о том підходи менеджменту, який був в питаннях енергозбереження. Це питання ми дуже тримаємо на контролі і постійно їх моніторимо. А на сьогоднішній день у нас дуже багато домогосподарств, які користуються так само не лише домогосподарств, і тих же бюджетних установ, які користуються твердим паливом. Да, свого часу були переведені на твердопаливні котли і таке інше. Наскільки сьогодні забезпечені твердим паливом? Чи вистачить? Скільки коштів на це виділено? Чи як обласна влада контролюється? Так, дійсно, у нас сьогодні переважна більшість котелень в області вже працюють на альтернативних видах палива. Це може бути вугілля, в основному це дрова, пілети, брикети. І на сьогоднішній день 80% котелень забезпечені твердим паливом. Якщо порівнювати з минулими роками, то на початок жовтня ця цифра ніколи не перевищувала 50%. Тобто всі розуміють, що дрова можна і закуповувати під час уже самого опалювального періоду, але знову ж були проблеми, тому що ці дрова взимку вони були сирими, відверто кажучи, температурний режим. Ми об'їздили багато об'єктів по області, школи, дитячі садочки, лікарні, і було багато скарг від керівників про те, що якість цього палива була незадовільною. Тому в цьому році ми якраз на оперативному штабі ставили задачу максимально забезпечити влітку дровами для того, щоб вже в опалювальний період вони були сухі, і обов'язково це
приділити увагу місцям зберігання, щоб вони були під навісами, щоб ці дрова були задовільної якості для нормального температурного режиму. Продовжуючи питання конотопу, от коли, якщо порівняти, що область знизила споживання газу на 11%, то конотоп на 51% по бюджету збільшив. Тобто це цифра просто, яка не вкладається навіть в голові, як можна було таким чином збільшувати. Ми бачимо, що абсолютно попередня міська влада конотопу не займалась питаннями житлово-комунального господарства, навіть вони не цікавились, бо які б вони не були, все одно, якби вони знали цю цифру самі, то щось би почали в цьому напрямку робити. Плюс багато коштів вкладається сьогодні в енергозбереження і термомодернізацію. Близько 7 мільйонів гривень було витрачено в цьому році на школи по Сумській області по утепленню. Зачитаються Шостка, Ромни, Краснопілля, Вільшана, Коровинці, Бездрик, Хотінь. Деякі роботи, які продовжуються ще з минулого року, це великі об'єкти, наприклад, такі як Краснопільська школа, там де це проєкт «Нова українська школа», там де комплексна термомодернізація. І ми приділяємо зараз увагу саме комплексній. Не просто заміна вікон чи утеплення фасадів, а це комплексна термомодернізація. В цьому році ми передбачили кошти в обласному бюджеті на проведення енергетичного аудиту обласних закладів. І найближчим часом через систему «Прозоро» буде оголошено тендер і буде, сподіваюся, що ми знайдемо через тендер виконавців цих послуг для того, щоб з'ясувати конкретна будівля, що де в ній найбільші трати, які треба зробити заходи, що треба утеплити, замінити, поміняти, чи це система опалення, чи це двері, вікна, дахи і так далі. Тобто вже, от ви говорили там про результати наших форумів круглих столів, оце вже цим результатом через наради такі і спілкування з фахівцями. Так, є саме кошти енергоаудиту. Тут ми вдячні депутатам обласної ради, що вони це сприйняли, підтримали. І коли енергоаудит раніше, це було просто щось там таке ефемерне, незрозуміло, треба вікна міняти, утеплювати фасади, все буде окей. То тепер ми переходимо до наукового і технічного обґрунтування виконання таких робіт. Ну, от ви сьогодні вже декілька разів, і ви, Сергій Сергійович, згадали питання конотопу. Да? Насправді, мені б хотілося трохи детальніше зупинитися саме на цьому місці. От нещодавно нова команда прийшла в конотоп. Чи дійсно все так залишається так погано, як було, чи можливо щось вдалося зробити і змінити, аби в цьому місці опалювальний сезон почався вчасно, щоб люди були з теплом? Ситуація в конотопі насправді зараз критична. Це підприємство «Теплогарант», яке здійснює теплопостачання 2/3 міста Конотоп. Сергій Сергійовичем ми в кінці вересня були в конотопі з робочою поїздкою, відвідали котельні цього підприємства, тобто технічний стан у них нормальний, були проведені і заміна котлів, і заміна пальників на цих котлах. Тобто те, що вони обіцяють, що кошти, які були вкладені, вони відіб'ються за один опалювальний сезон. Ми подивимося, якщо це дійсно так буде, то ми цей досвід будемо поширювати вже і далі на всю область. Але є заборгованість майже 50 мільйонів гривень за газ. Це ті борги, які накопичила попередня влада. І на сьогодні, якби не відбулися певні політичні зміни в конотопі, не був прийнятий бюджет і не запрацював депутатський корпус і сесії, якби не проходили, то місто Конотоп залишилось би без опалення. Буквально на цьому тижні було прийнято рішення депутатами міської ради, вони виділили 16 мільйонів гривень, тобто це мінімальна сума, яку необхідно заплатити НАК «Нафтогазу» для того, щоб отримати договір реструктуризації і отримати номінацію на газ. Тобто це рішення прийняте, ми щоденно контролюємо, хто куди поїхав, тобто все одно треба допомагати. Перший заступник міського голови Конотопа, досвідчена фахова людина Тарас Мельченко, він працював начальником обласного управління ЖКГ, тобто він знає цю сферу дуже добре і сподіваємося, що його фаховість дозволить це зробити. Так само після поїздки нашої були озвучені проблеми, які існували в Конотопі, це заборгованість комунальних підприємств за електроенергію, це відключене було трамвайне управління, тобто по лінії електроенергію дали, трамваї їздили, але ремонт
ремонт, і ніякі роботи проводити було неможливо. Буквально на наступний день так само за нашого сприяння вже Обленерго так само з ними вже узгодило погашення цієї заборгованості, було підключено це підприємство, так само було відключена комунальна електроенергія в деяких будинках в Конотопі, теж навіть того дня ми вирішили швидко це питання, люди отримали в себе в під'їздах світло, да, освітлення. Тому ми сподіваємося, що ті проблеми, які були, вони будуть вирішені новою командою, але проблем багато і проблеми фінансові. В основному це фінансові проблеми, як ви бачите, що ніхто абсолютно не думав і не переймався взагалі життєдіяльністю міста, а просто там походи на Київ, прес-конференції і незрозумілі звинувачення всіх підряд, що всі навколо винуваті, а з'ясовується, що насправді винувата, мабуть, була одна єдина людина, це колишній міський голова, який просто не займався абсолютно містом. І, так само, якби, наприклад, в місті Глухові не було заступника, який веде всю господарчу частину по місту, якому ми вдячні, що він опікується, приїжджає, консультується з нами. Тобто у нас є співпраця не на рівні міського голови, але в крайньому випадку на рівні заступника, там, де місто буде з теплом. Хоча теж певні проблеми у них виникають. Сергій Сергійович, наостанок, чи існують проблеми, краще б говорити, що не проблема, взагалі, як стан справи підготовки наших найбільших теплогенеруючих об'єктів на Сумщині. Я маю на увазі ТЕЦ. Да? Це Охтирка, Шостка, Суми. Тому що йдеться все ж таки про тепло для найбільших міст області. Да, дійсно, це проблемне питання, які існують не один рік. По місту Шостки найбільше теплогенеруюче підприємство, Шостке енергоремонт, яке забезпечує майже 90% населення, опалює. На теперішній час вирішується питання щодо створення комунального підприємства. Нещодавно було прийнято рішення сесії, місяць тому було прийнято рішення сесії щодо створення комунального підприємства, але в опалювальну сезону за підтримкою обласної державної адміністрації ми запросили і попросили, щоб все-таки на цей сезон продовжувала попереднє теплогенеруюче підприємство. Тому сподіваємося, що Шостка буде з теплом. До речі, зазначити, що борги, які склалися і створюються за попередні роки, там складають більш 70 мільйонів гривень, це велика сума. Тому на теперішній час керівництво знаходиться в Києві, вирішують питання з Нафтогазом України щодо отримання відповідної номінації. Що стосується міста Охтирка, ситуація найкраща по області. На теперішній час договори підписані, газ є, ТЕЦ працює, і вже сьогодні бюджетна сфера опалюється в місті Охтирки. По місту Суми ситуація неоднозначна. Ви знаєте, що дві теплогенеруючі підприємства надає відповідну послугу. Це Суми Теплокомуненерго, де ситуація більш-менш краща. Тобто в опалювальний сезон СТКЄ вийшло без боргів за газ, тому там все в нормі. Разом з цим виникає питання опалення третини нашого міста, котельної північного промвузлу. По місту Суми, те, що стосується котельної північного промвузла, у нас Курський мікрорайон, на жаль, теж під загрозою пуску тепла. Так. Найбільша частина споживачів – це Курський мікрорайон. І сьогодні є заборгованість більше 100 мільйонів цього підприємства за газ. Це тільки те, що стосується теплогенерації і буквально вчора ми дізналися про те, що є заборгованість за комерційний газ самого СМНВО. І при непогашенні цієї заборгованості НАК «Нафтогаз» не зможе дати газ в будь-якому випадку включити для цієї котельні. Третій день вже головний інженер СМНВО знаходиться в НАК «Нафтогазі». Ми щоденно на зв'язку, контролюємо через Мінрегіон це питання, але незрозуміла ситуація по позиції міської влади в місті Суми, тому що ми контролюємо це питання, а чомусь вони у нас вже запитують, а що там з
з котельною північного провузла, яка там ситуація. Тобто сьогодні обласна державна адміністрація займається питаннями конкретно, якими повинна займатися міська влада в місті Суми. Тобто це щоденні зустрічі, це питання з міністерством, це питання з НАК «Нафтогазом» і це узгодження такої механізму, алгоритму взаємодії для того, щоб все ж таки частина міста Суми була з теплом. Тобто у нас дуже багато, якийсь великий житловий масив Курського мікрорайону, і чомусь міська влада сьогодні не дуже активна. Я не скажу, що вони повністю не займаються, але не активно вони мають бути рушаями цього процесу. І віце-прем'єр-міністр Геннадій Григорович Зубко підняв це питання під час селекторної наради, що відповідальність першочергова лежить на органах місцевого самоврядування. Тобто їхня задача, їх обирала місцева громада для того, щоб вони вирішували їхні питання. Ми люди призначені, а вони обрані. І їх саме з цією метою люди обирали. Чому вони не працюють на свою громаду в цьому питанні, це вже, я думаю, що треба і громаді задавати питання і запитувати, тому що, можливо, публічно про це не говорять, і мешканці не знають про те, що є загроза пуску тепла по місту Суми. І це питання фінансове, це питання організаційне. Технічно нас запевнили, ще раз я скажу, що готовність технічна є, але ці питання треба вирішувати. Чи є якийсь от час ще, да, коли до якого терміну треба вирішити це питання? Питання вирішити до настання температурного режиму і відповідності температурного режиму в квартирах санітарним вимогам. Коли в квартирах температура вже буде знижуватись там нижче 18, ну хоча б 17 градусів, то це вже треба бити в набат і якимось чином стимулювати і міську владу в тому числі, щоб вони почали займатися цим питанням. Так, запевняємо всіх мешканців Сум про те, що ми є надійним партнером, і незалежно від того, це Конотоп, Ахтирка, Шостка чи Суми, ми завжди боремося за те, щоб наші мешканці були в теплі і щоб тарифи все ж таки відповідали тим якості тих послуг, які надаються.